Ну, от зараз там мобілки, смски, вайбери, все. А раніше ж тільки листи писали і телеграми. От батько присилає телеграму до сина і каже: «Пиши терміново, як пройшли іспити». Син відповідає телеграмою: «Іспити пройшли чудово, професори в захваті, просять вовсени повторити». Одного разу я їхав в поїзді, і мама вечором розказує дитині казочку, щоб вона заснула. Каже, про Колобка довго розказувала, каже: «Бачиш, синочок, не послухав Колобок бабу з дідом, от через що його лисичка з'їла. Надо всегда слухать». Малий так потянувся, каже: «Да, якби він бабу з дідом послухав, його б жерли ще раніше, а так він хоч іще погуляв трохи». Парень успокаивает свою девушку: «Глупенька, ну что ты так переживаешь, что у тебя грудь первого размера? Зато посмотри, вон ноги, 44-го». Дід відвідує лікаря. «Ой, лікарю, слухайте, я від вас піду, я зовсім нічого не чую. Ви мені ті ліки виписували, я, мабуть, піду до іншого лікаря. Скільки я вам повинен?» «Ну, повинні 8 євро». «Так 8 чи 10? 80. Молода сім'я завтракає після першої проведеної ночі. Жінка дивиться на чоловіка і каже: «Да, ти їси теж як кролик». Молоді дівчата, вони зараз такі дуже рішучі, сміливі. Так оце от дівчина-студентка одна підходить до свого хлопця, ботана, бере за шкірки і каже: «Так, запам'ятай, по-перше, не тьолка, а дівчина. По-друге, каже, не зняти, а познайомитись. По-третє, каже, не лизатися, а поцілуватися. А в четверг, каже, не переспати, а подарити ніч кохання». «Зрозумів, козел?» «Зрозумів, тільки не козел, а коханий». «Жора, я таки віжу, що ти їш м'ясо. А ти ж говорив, що ти є вегетаріанець. Ой, Сьома, я тебе прошу, у мене сьогодні розгрузочний день». «Куме, що це в тебе оце по хаті посуд побитий ламається? Що сталося?» «Та це я з жінкою сварився. О, і диван зламали. Ні, це ми вже мирилися». Приходить чолов'яга до лікаря і говорить: «Лікарю, я одружився 1.5 роки назад, а дружина моя ну ніяк не може завагітніти». Так лікар каже: «А скільки вам років?» «75. А дружині?» «25. О, ну то що я вам можу порадити? Ви знаєте що? Найміть собі молодого секретаря і поїдьте до моря місяців так на 2-3. Десь через півроку приходить цей мужчина до лікаря і каже: «Лікарю, ой, дякую вам за пораду, дякую, моя дружина вагітна». «А секретар як там?» «Ой, морське повітря творить чудеса, секретар теж завагітніла».